Вітаю глядачів Суспільного. Сьогодні поруч зі мною боєць Азову з позивним Алі. Вітаю тебе. Вітаю. Ти повернувся додому через те, що отримав травму. Розкажи, будь ласка, що це за поранення і як його отримав? Це елементарне поранення, яке, в принципі, в більшості зараз стаються на війні. Поранення від мінометного обстрілу. Чи довго маєш проходити реабілітацію? Десь 21 день ще точно буде реабілітація проходити, щоб відновити функціональну роботу повністю руки. Але чи воно вдасться за 21 день, це ніхто не може ще сказати на 100%. Після повного одужання, чи плануєш ти повертатися назад до своїх побратимів? Це наш в якійсь мірі обов'язок. Якщо тако кожен після поранення буде казати, що він не повертається, то тоді тут не буде такого спокою. Ну, зовсім нічого не буде з цього. Тому що ці всі жертви, які зараз на даний момент сталися і принеслися, будуть просто марні. Чому ти таки вирішив взяти друг зброю і піти на війну? На момент початку війни я взагалі знаходився в Німеччині. І в мене просто всередині якось почало шкрипти, що як це хлопці, там діти відносно по 18 років, йдуть, беруть зброю, і вони не вміють нею користуватися. В мене на той момент, порівняно з великою кількістю людей в Україні, вже була досить таки серйозна база підготовки військової і вміння володіння та як військовою технікою і озброєнням. І я вирішив, що я потім не зможу просто навіть повернутися, припустимо, додому. І як я буду дивитися своїм рідним, близьким в очі, коли там і знайомим, що я просто собі відсиджуюсь десь за кордоном, а тут молоді хлопці воюють і кладуть життя за це. Тому що якщо це не зупинити там, на сході на даний момент, то потім тут не буде такого спокою, і ти не зможеш собі тут жити, заробляти і будувати сім'ю. Чи легко повертатися з бойових позицій до цивільного життя? Можливо, є те, що тебе дивує, а можливо, навіть те, що тебе дратує? В загальному, в принципі, не дуже, я би сказав, що легко, тому що всі там працюють на такому рівні, що думають, що тут підтримують всі люди в періоді війни, всі, як то кажуть, на рейках військового стану. А ти повертаєшся сюди, в великі міста, там взяти навіть Харків, який найближче, там Київ. А повертаєшся в Тернопіль, дивишся, тут війна взагалі, ну, про війну ніхто нічого не думає відносно. Перших там 5 днів якихось, то ти думаєш, як це можливо? Там хлопці молоді, там гинуть, борються, не досипають, мерзнуть, там завжди якісь ситуації нервові, там страшні відносно. І тут ти дивишся, всі такі байдужі, але з другої сторони радий, тому що дивишся тоді на маленьких дітей, які ходять там з мамами, гуляють по парку, і думаєш, добре, що вони цього не бачать, і їм спокійно собі виростає собі нове покоління. І надіємося, що з правильним баченням вони будуть рости. Наскільки я розумію, ти не одразу став бійцем Азову. Де воював до цього? До Азову, в принципі, я воював в лавах ЗСУ. Це був наш тернопільський, тоді створений там окремим наказом Західного управління 35-й батальйон. Але тоді, коли вже повернулись хлопці з полону, і в мене товариш написав мені, і я вирішив перейти в більш досвідчений, підготовлений підрозділ, в якому краще нести службу. Ви воюєте в різній місцевості, зокрема в лісах. Яку основну пораду ти би дав військовослужбовцям з власного досвіду? З власного досвіду, якщо взяти, що в нас 80% всі воюють, ну, в нас і ліси, і лісостепи йде, і просто степова війна, то всім потрібно окопуватись. Всі лінуються і потім від цього дуже страждають, тому що дуже багато осколкових поранень. А як каже в мене друг Майами, смерть вище 30 сантиметрів землі не ходить. Так воно і є. Коли ти навіть вкопаєшся там 30 сантиметрів до землі і ляжеш, коли буде обстріл, то 95%, якщо не 99%, що тебе воно омине. Як ти оцінюєш взагалі сили противника? Якщо реально дивитись на їхні сили і оцінювати, то в нас противник, ну, дійсно один з найсильніших, який міг би попастися в цьому світі. Тому що зараз дуже багато людей там розказували, припустимо, і новини, там, що вони там чмобіки, яка, вони ніякі. Ні, в них є дуже багато спеціалістів, які теж сильні, досвідчені і володіють дуже точно зброєю своєю. Тому що не може країна, яка більше ніж 20 років є учасником всіх війн у світі, не вміти воювати. Як можна вже пересвідчитись за цей період війни, де потрібно, вони кидають туди сили, і не тільки оцими своїми м'ясними загонами, як кажуть, а й спеціалістами, які досить
серйозно працюють і роблять прориви. До війни ти займався бойовими мистецтвами, постійно був у спорті. Як спорт, власне, допоміг тобі під час війни? Спорт – це невід'ємна складова кожного солдата, воїна, яка має бути в тебе завжди. Тому що взяти елементарно на себе надягнути екіпіровку, вона вже важить там кілограм 10-15, що ти береш, все одіваєш, плюс рюкзак там штурмовий чи трьохденний, ще плюс кілограм 25. І це все потрібно мати здоров'я нести. Чи маєш ти зараз час, аби займатися спортом, власне, там, на війні? На війні час тільки є для того, щоб підтримувати свою фізичну підготовку, щоб вона в тебе не впала. Які найгарячіші бої ти пригадуєш? Склалось так, що завжди в якомусь знаходився такому етапі, що мусив керувати і розставляти, як люди де мають знаходитись і що робити. Якщо ми з групою виходили на так звані бойові, то ми виходили на підтримку людей, які сиділи на позиціях, щоб підняти їхній моральний дух чимось і більш осилити краще позиції і працювати. Це ми виходили на нічні в більшості роботи, там з тепловізійними прицелами і гвинтівками, і працювали там. Знищували так званих ворогів, які пробували йти. Що найважче для тебе у цій війні? Саме важче – це коли, от зараз на даний момент, коли в нас вікова категорія дуже молода, це саме важче – це сприймати, що молоді хлопці 18-25-30 років гинуть. А дивишся, от в місцевості там Тернопіль взяти на даний момент, тут хлопці 30-40 років, дорослі мужики ходять, і вони навіть не задумуються над тим, щоб підняти свої навики, і що може настати період такий, що їм потрібно буде піти туди і поміняти нас. На твою думку, як щодо мобілізації, яка зараз триває, що, можливо, потрібно змінити, що, можливо, потрібно якось підсилити або заохотити людей йти воювати? Особисто моя думка, у нас вона дуже, оця мобілізація, лояльна. Її потрібно би було зробити так, що я би роздав всім людям військового віку призивного повістки, пропустив їх всіх через медичну комісію, знав їхні напрямки, що вони вміють і куди можна буде їх відправити туди служити. Це не означає, що їх зразу забирати служити. Тоді зробити їм курс раз в тиждень, їх викликати там, якщо вони цілий тиждень працюють з понеділка по п'ятницю, то в суботу, вихідний день, зробити їм курс базової підготовки. Плюс там тактична робота так зі зброєю, їм показати, що таке зброя, як нею користуватись, і давати їм так кожного тижня мінімальні навики, щоб момент, коли потрібно буде їх закликати на службу мобілізувати, щоб вони вже були мінімально підготовлені і потім проходили вже курс, який встановлений Збройними силами України, і просто підвищували вже свої навики, а не получали їх з нульового рівня і дивились на зброю, що це таке, що це за палка, як вона стріляє. Я би таким методом просто підсилив всю нашу державу, щоб в будь-який момент чоловік має бути захисником для своєї сім'ї, своєї території і держави, щоб він був готовий це робити. Знаєш, що новачки, які хочуть потрапити до Азову, мають пройти курс молодого бійця. Розкажи, будь ласка, трішки детальніше, як він відбувається і як ви випробовуєте, власне, людей, які стануть згодом бійцями. На даний момент підготовчий курс 5 тижнів проходить, і тобі дають все від нульової бази до того, що ти маєш вже навики стрілецької зброї користуватися, топографії, інженерка, це йде окопуватись, саперне діло і медицина. От в Азові це дуже і дуже серйозний акцент йде на медицину. У нас самий елементарний солдат має рівень знання, це, напевно, що ротного медика ЗСУ. Це в нас кожен солдат має такий рівень підготовки по медицині. Сам курс йде, якщо ти приходиш навіть без фізичної підготовки, як би це сказати, такої спортивної людини, то все рівно це не означає, що ти його не пройдеш, тому що він більш морально-психологічному рівні, але фізичну підготовку тебе розвивають. Якщо взяти бійця, який лише прийшов до вас, так, і після курсу молодого бійця, наскільки видно у ньому зміну? Це категоричні зміни, тому що вони приходять всі такі, як сказати, ще
зелені і молочні діти, які на даний момент там комп'ютери більше часу сидять, проводять там. Якщо вони десь гуляли, то це в них була максимальна нагрузка. Це не враховуючи хлопців, які там приходили і займалися спортом, якщо по таких судити. То після курсу в них міняється бачення, вони стають серйозніші, мужніші і більш відважніші, які морально стійкіші. І вони розуміють, що вони вже сформовуються такими серйозними воїнами стають. Я тебе завжди пам'ятаю веселим, усміхненим, ти завжди жартуєш. Що в тобі змінила війна? Можливо, якісь риси характеру? В загальному нічого не змінила. Все так і є позитивно, дивлюся на все. Тому все сприймаємо з позитивом навіть зараз в колективі. Але коли приходить задача, яку потрібно виконувати, то потрібно це вже серйозно переключатися, серйозно це все аналізувати і підходити до неї вже не з хіха і ха-ха, там, а з серйозним настроєм, щоб її виконати і вберегти життя кожного нашого солдата. На твою думку, як усі ми можемо наблизити цю перемогу? Наша країна на даний момент, щоб наблизити нашу перемогу, вона має згадати, як вона виглядала в перший місяць початку війни. Тому що в перший місяць початку війни всі були єдині, всі були за одне. Кожна людина в кожному куточку нашої країни хотіла чимось допомогти, щоб пришвидшити цю перемогу. Тому наш противник, загарбник, не пройшов далі, тому що всі працювали на те, щоб його вибити з нашої території. А на даний момент всі вже притихли тим, що їм дають оці медійні, що вони ніякі наші противники, вороги слабенькі, що ми їх там перемагаємо. І це дуже людей розслабляє. Потрібно всім згадати, як це було. Зараз нічого не змінилось, просто всі люди, які тут, вони розслабились і поринули в своє сімейне життя, як би це сказати, і свою буденність. Їм потрібно подивитися відео, як зараз там що відбувається, а якщо потрібно, то з'їсти туди на екскурсію, подивіться, які там села, будинки, що після себе лишає наш ворог. І воно швидко зразу бачення зміниться, я думаю, і надіюся, що люди тоді би збудилися, тому що вони зараз сплять, розслаблені собі. Що ти найперше зробиш після перемоги? Саме перше, що я зроблю після перемоги, це я зразу поїду подорожувати собі по Європі. Я й до цього хотів, ще до війни, але так сталося, що приїхав на війну, і саме перше поїду туром по Європі. Взагалі, хочу купити мотоцикл і на мотоциклі поїхати, і все. Просто відпочити морально собі, фізично від цього всього. Зараз так сталося, що колись хотів сам або там з одним другом, але зараз нас трішки з'явилась більша італійська сім'я, тому нас походу багато поїде. Я так розумію, ти будеш спілкуватися і надалі своїми побратимами після війни? Це не зміниш, тому що все, спілкування вже почалося, почалися ці нові знайомства. І ти розумієш, що це дійсно ті люди, які готові за тебе життя віддати. Тому що коли ви йдете з точки А в точку Б, ви не знаєте, що вас чекає на точці Б відносно. Ви там знаєте, там, припустимо, на 80%, але завжди є тих 20%, що ви хтось можете загинути. Тому ці люди йдуть з тобою в таку ситуацію, то тут у вас не буде взагалі ні проблем, ні нічого, якщо ви будете далі спілкуватися і один другому допомагати. Чи змінила війна твоє коло спілкування? Чи, можливо, якось відсіялися якісь люди? Відсіялись десь люди, які ти думав, що це були твої друзі, близькі. І оці всі періоди війни, воно все починалося спочатку всіх, що так ми всі йдемо до одної точки і мети, потім мобілізації, ми їдемо туди, і хтось там в мене то не виходить, я під'їду, я доїду, хлопці там. І так воно втрачається, тому що ти розумієш, що у вас зовсім інакше бачення з людьми і зовсім інші цінності. Коли оцей час пройшов, ти навіть якщо десь задуматись про це, то навіть не жалієш, що так сталося, тому що життя розставило правильно все на своїй позиції. Спілкуючись з бійцями, багато хто говорить, що є така велика прірва між цивільними і між військовими. Людина повертається з бойових, і відповідно людина, яка перебуває тут і не бачить цього на власні очі, вона не розуміє, про що говорити з бійцем, а боєць, відповідно, не може говорити вже нормально з цивільним. Чи відчуваєш ти цю прірву в свідомості? І на твою думку, як ми можемо це змінити? Так, щоб я відчував цю прірву, я цього не відчуваю, тому що в мене спілкування таке, кожен десь має якесь доторкання до цієї війни, якщо не воював, то воює або на реабілітації, або волонтерить, допомагає і максимально старається це чимось допомогти і бути корисним. А в загальному з такими простими людьми, які взагалі не мають ніякого відношення до війни,
це більше їхній страх, ніж страх солдатів про щось спілкуватись. Тому що завжди, що вони питаються, як ти там? А що у вас там? А що у вас відбувається? А страшно? А стріляють? Як я можу тобі це пояснити, якщо ти це не зрозумієш? Як би ти не хотів, як би це не звучало, ця людина, яка не перебувала десь в цій зоні, вона ніколи не зрозуміє цього, що це таке. Тому просто ці питання не потрібно піднімати, доки тобі людина сама не починає про це говорити і розкриватися десь, і пояснювати, і розповідати на ці теми, що в нього відбувалося. Спілкуйтеся про те, що у вас було, яке у вас було дитинство, як ви до цього спілкувалися, де ви проводили час. Плануйте ж якісь відпочинки зараз такі, щоб було морально, фізично ви відпочивали. І все, просто дайте людині відпочити від того, що там. Він завжди зможе повернутися і нагадати, як було там собі. А він приїжджає сюди, то він хоче відпочити від цього, щоб приїхати туди з новими силами і навіть десь в глибині душі скучити за цим, за цією компанією, за цим, як ви там проводите свій час. Як ти, власне, відпочиваєш? Я розумію, що в тебе зараз не зовсім відпочинок, більше реабілітація. Але як набираєшся сил? Що робиш? У мене дійсно зараз такий собі відпочинок. Навіть би хотілося кудись поїхати, то воно не вийде, тому що кожного дня процедури, реабілітація, можна сказати, сам собі десь день розписую, тому що процедури такі там електромагнітні йдуть, плюс реабілітація з реабілітологом. Потім йду в спортзал, щоб розходжувати собі ногу. Як виявилось, не так все просто. Вроді не так сильно і зачепило, але коли даєш нагрузку, там 5 кілометрів пройшов по біговій, на слідуючий день вже важко ставати на ногу. Тому зараз нічого не можу запланувати, хоча відпочинки – це просто з друзями посидіти, поспілкуватися, десь якийсь фільм подивитися, поїхати до рідних, близьких. Хто підтримує тебе під час того, як ти воюєш, і хто чекає на тебе вдома? Це, як і всіх, мама підтримує, там, батько, сестра, одна, друга, там, всі рідні, такий, як це сказати, рідний, тісний круг, який підтримує. Хоча, коли я знаходжуся в зоні бойових дій, безперечно, я так навчив своїх рідних, що я пишу тільки смски, я не дзвоню, тому що можуть бути різні випадки, різні ситуації, де вони, якщо люди привикають і вони до тебе телефонують, ти не береш трубки, в них зразу починається психологічний оцей, а що сталося, чому він не бере трубки. Тому в мене якось так в сім'ї заведено, що я пишу смски, там можу голосові десь записати, або відео написав, раз в тиждень написав, все, я на зв'язку, нема чого за мене переживати. Тому, бо так, але завжди, як то кажуть, саме більше завжди ж переживає мама, тому що скільки вам не було років, ви для мами завжди маленька дитина і все. Я дякую тобі за цю розмову, а глядачам нагадаю, що ми спілкувалися з бійцем Азову з позивним Алі. До нових зустрічей.